Друзі, привіт! Ми знову в Харкові. Це наша друга частина про героїв з міста заліза та бетону. Сьогодні ми розповімо про особливі речі, про мистецтво під час війни. Оце зробила 6-річна дівчина. Русская свинья утонула. Арт-простір, він перетворився на бомбосховище з дітьми, а арт-об'єкти перетворилися на іграшки. Та про Харківський волонтерський фронт. Я в шоці, як зараз люди прям хочуть допомагати, йдуть і просто за будь-якої можливості вони намагаються допомогти комусь. Як би сильно місцеві не застерігали бути обережним, в Харкові можна легко відволіктися на безтурботне життя і забути про війну. До першої повітряної тривоги. Там на горі сирена, і тьотя мені в телефоні сказала: спустіться в найближче укриття. Це було найближче укриття, але тут не просто укриття, да? Коли не було цього повномасштабного вторгнення, я це місце так і називав укриття. Бо в мене була така концепція, що це укриття від сірості світу, що тут щось таке відбувається. І ми намагалися цей простір так зробити, що це була б така печера дивовижних речей. Але ось життя жартує іноді таким чином, що це стало бомбосховище. Перше, що 24-го я зробив, це я відкрив мапу бомбосховища і побачив, що ми офіційне бомбосховище. Щоб ви розуміли, тут все було в людях. Тут не можна було пройти. І тут спали, і в коридорі, і у всіх кімнатах. Можна маленьку екскурсію? Так. Ну, це художня студія. У нас був задум, щоб кожна частина цієї студії була якимось таким простором концептуальним. І це у нас такий зал середньовіччя, що такі химерні істоти. Тут в нас майстерня зараз така основна. Як не дивно, займаються діти. Багато дітей в Харкові залишилось? Багато залишилось. Були дні, коли по 14 дітей у цьому приміщенні там займалося. Це навіть для часу до повномасштабного вторгнення було так багато. От для мене це диво, бо я зрозумів, що все втрачено, коли все почалось. Але потім ми пішли в метро, знайшли там дітей, займалися з ними. Я ж цим дітям яку пропозицію зробив? Я їм сказав, що зараз весь Харків в таких обставинах, що ніхто не заробляє, роботи майже нема, у батьків проблеми і таке інше. Давайте зробимо щось, що потрібно людям. А нам потрібен якийсь такий, мерч. І зараз ці діти, Жора там малює цих комах. Це ж потенційно там буде шопер, це буде така сумочка, з якої... Це дитячий малюнок? Так, це все дитячі малюнки. І ось Жора в нас хлопець, якого ми знайшли в метро, так би мовити. І ось він веде, бачите, серію цих комах. Ось зараз ми їх підготовляємо до виставки, яка 23-го буде. І, значить, він 3 скінчив вже. І це вже проєкт. Слухай, а нащо воно потрібно тобі? От нащо ти поїхав в то метро?
це ж історія не героїчна, ви не зрозумієте. Це історія, що це мені потрібно, бо я себе легше почуваю. Я знаю за собою такий психологічний якийсь момент, що якщо ти навіть там сумно, ще щось, ось ти проводиш заняття, вони щось тобі там розповідають, щось велика радість, коли там у дитини там народжується якась така геніальна історія, і ти вау! І ти ходиш вже в такому запалі. І ось ради цього. Це ритміка. От тут ритм. Жора ми почуваємо на кожній картині, як цей ударник бам-бам-бам-бам-бам ритмами робить. І інша сторона, коли дитина бачить градієнти. Котик зробила 6-річна дівчина. Оце зробила 6-річна дівчина? З унікальними даними. Вона настільки тонко почуває градієнти, коли вона може одну пляму звести з іншою через якийсь плавний такий перехід. Якщо це є, все буде добре, все інше воно вивчиться. І в студії дуже багато таких дітей було, що пройшли шлях. І коли почалася війна, і я сів і подумав, Боже, все втрачено. Все втрачено, то що стільки років це все по цеглинці якось будувалось, поки ця машина не поїхала так, що це було супер. І ось було відчуття порожнечі. І наскільки швидко ця порожнеча, цей вакуум починає наповнюватись, і наскільки ці діти, які зараз працюють в студії, здобули навіть професійних навичок, наскільки швидко відновилось все. І для мене це був такий досвід, що нічого не скінчиться, що все буде добре, бо з'являється таке відчуття, що майбутнє буде просто прекрасне. 23-го ми домалювали один малюнок. І дівчинка сказала, що це руська свиня утонула. 23-го? Ми намагались зробити в Єрміло в центрі таку тотальну інсталяцію, щоб повністю величезний простір покрити величезними малюнками. І дуже багато намалювалось. До речі, є дуже в нас такий хід. Це серце таке зроблене з цього шприця з фарбою. Це ж дівчинка Женя. Її... Це дитячі роботи? Це все дитя. Ми ж дитяча студія. Ні, я знаю, але дивлюсь і дивуюсь, да. Слухай, ти кажеш, що навчити можна будь-якого, да? Будь-яку людину. Якщо людині це цікаво. От мені, наприклад, це цікаво. Але скільки я не пробував, в мене виходить дитячі малюнки. Не такі дитячі, а дитячі по-справжньому. Пікассо казав дуже класну фразу «Я не шукаю, я знаходжу». Проблема дорослих – це те, що вони розуміють, що вони шукають. А цього ніколи не здобудеш, бо те, що ти вимальовуєш у голові, воно завжди краще, чим ти можеш зробити. Це очікування, а це реальність. Тому не треба очікувати, а треба шукати або, як Пікассо, знаходити в реальності щось таке важливе. Харків перебуває під щоденними обстрілами. Тож зараз все життя в місті перемістилося під землю, у сховища та бункери, під захист товстих залізобетонних стін. Одне з них – харківський Єрмілов-центр. Ми вас вітаємо. Так, хлопці, де ми знаходимося, що це таке, розповідайте. Це Єрмілов-центр. Є.
тут локація для виставок та якихось культурних мероприємств. І зараз тут локація Харківського медіахабу, ви можете бачити наш. Це заднічок, так. Так, тут проводяться брифінги, культурні вистави та це хаб для іноземних та українських журналістів, тому що це дуже безпечне місце зараз в Харкові для перебування, спілкування та комунікації. Ну, якось так. Ключовий момент це саме перший елемент, що це безпека. Будь-який момент, якщо призначено брифінг, навіть міського голови, навіть брифінг обласного голови, він сюди приходить, він дає брифінг, і ми знаємо, що якщо цей час призначений, що він точно відбудеться. Це дуже безпечно, ви самі бачите, наскільки це масивні конструкції залізнобетонні. Слухайте, хлопці, а нащо вам це потрібно? Чого ви цим займаєтесь? Ну, по-перше, світ повинен знати, що відбувається в Україні. І ми намагаємося зробити всі умови, щоб все це висвітлювалося так, як воно є насправді. Якщо я журналіст, то мені є сенс заїхати до вас, да, і зрозуміти, що можна подивитись, що можна зняти, куди не варто лізти. Так. Ми комунікуємо напряму з пресофіцером, він збирає все це, і він, власне, каже, що можна чи не можна. І навіть, я кожен раз це так само повторюю, якщо ми навіть туди їдемо, і якщо командир каже, не можна, ми розвертаємось і не їдемо туди. У нас були ситуації, коли, наприклад, нам довелося взяти 2 групи, і нібито в безпечний район, і поки одна група чекала на іншу, був приліт. І ця група, це була канадська група, і вони просто поїхали до Києва і, по суті, вже не працювали. Тобто для нас це важливо. Тобто навіть не просто їхня безпека, але нам треба, щоб вони ефективно працювали також. Звісно, журналісти мають таку тягу для того, щоб кудись ще залізти подалі. О, да. Всім Просто нам на нуль. Нам І на кожен нуль. нам на нуль. І нам на нуль, да, нам всім на нуль. Ну. Але пояснюємо, що, наприклад, журналістів видно, безпілотники працюють. Тому інколи навіть є ситуації, коли командири радять, будь ласка, не вішайте значки преси, тому що у нас вже були інциденти. Тобто не треба писати великими літерами. Ну, багато, вони ж, росіяни вже багато преси, саме преси, да? Є спроби викрадень, є спроби, тобто те, що ми знаємо про смерті журналістів. Ну, снайпери працюють. Робота снайперів, тобто оператор, який, наприклад, цей оператор, який тоді загинув на Луганщині, він взагалі весь час був в бронекапсулі. Це єдиний раз, коли він з неї виліз і йому прилетіло. Тобто, причому в максимально варварський спосіб. Тобто не було там попереджувального вогню, там ще їх не відганяли, це була атака. А скажіть мені, будь ласка, от за ці півроку, як змінилося Харків, харків'яни? Ну, тут залишилися дуже сміливі люди, які бажають працювати, бажають захищати Україну і робити все, що вони можуть зробити. Харків, він дуже охайний, не дивлячись на те, що його бомблять. Підстрижені газони, все пофарбовано, прибрано, ну, це навіть кидається в очі. Чи варто зараз викидати гроші на такі дрібнички? У нас зараз теорія чистого міста. Ну, такого охайного міста. І для харків'ян, які залишилися, це дуже круто, тому що ми відчуваємо, що ми є, ми живі, про нас пам'ятають, і у нас є майбутнє. Ми будемо тут захищати місто Харків, Україну, і все в нас буде окей. Нам вже нема відступати. Ця війна для нас священна. Це вже сталося. І що в цьому випадку, коли це сталося, що ми робимо? Ми зберігаємо те, що є, і розвиваємося далі. Дякую, що долучилися. Між тривогами ми вирішили виринути на поверхню та розпитати у нашого старого знайомого про настрої в Харкові. У нас в цьому форматі нема ні привіт, ні знайомтесь, да. Тим паче ми з тобою вже знайомі. Да. Привіт, JB Family! Мене звати Женя Білозеров, і це новини з України. І не тільки. То А з вами привіт. Зачастую в монтажі так роблять чорно-білим, кидають рамочку типу камера і типу неудачні дублі. Невдачні. Тож бачите, можна так ютубер. зробити? Що, пішли прогуляємося, як Так, тоді ходімо, 3 роки ходімо. тому? Як змінилося життя? Життя до 24 лютого це було щось, десь років 20 тому, мабуть. Настільки довго часу йде. Особливо, якщо ти живеш в Харкові та кожен день чуєш бабах, бабах, бабах. А вже є звичка, да? Є.
ти вже Вже звикаєш. не лякає, да? Ні. Ти бачиш повітряна тривога, я обіймаю свого сина і все. Не робіть так. Ні, не робіть, звісно, не робіть. Але це, якщо ви живете в Харкові, то ви розумієте, про що я кажу. Що змінилося одним словом? От харків'яни, як вони змінилися? Що саме змінилося? Життя. От ти сказав одним словом, життя змінилось. Тупо все змінилось. Це Слухай, я там підписаний на тебе в інстаграмі. Я бачу, що ти ведеш кожен день. Викладаєш. День 190 такий-то. То-то сталося, то-то сталося, то-то сталося. Навіщо? Мені страшно, коли я кожен день прокидаюсь та пишу цифру. Але мені здається, що якщо я цього робити не буду, то я тупо звикну вже до цього. Як я казав, це єдиний такий процент, який не дає мені звикатись до війни. Не даю собі забути, що війна – це нормально, мабуть, що війна продовжується і треба з цим щось робити. І я, як блогер, на своєму інфопросторі щось повинен робити, донатити ЗСУ, допомагати волонтерським. Тобто це мені кожен день я прокидаюся, це такий щелчок. Так, треба щось робити, щоб ці пости не писати більше про цифри. Перший раз, коли ми з тобою ходили, ти робив мені екскурсію Харковом, ти мені розповідав про контент, про YouTube. Що змінилося в цьому напрямку? Як змінився контент? Контент змінився те, що я тепер на українському розмовляю. Поки що, як ви бачите, погано. Українською, так, поки що погано. Інколи довго думаю, як сформулювати. А чому ти речі. змінив мову? Тому що я живу в Україні і я зрозумів, це про що ми казали, що я зрозумів, що треба розвивати своє рідне, українське YouTube в цілому, що зараз дуже багато українських блогерів переходять на українську мову, і я думаю, а чим я гірше, я теж, це мій обов'язок як українського блогера розвивати своє рідне. А посил, контент? Зараз я роблю новини. Якщо ми кажемо про YouTube, якщо Instagram, то я, звісно, пишу про війну, пишу про своє життя, інколи, щоб люди теж відволіклись. Гумор якийсь. Також запостив собі, зробив такий профіль, де я збираю гроші на ЗСУ, але я не вмію збирати, як Притула робить, Лачин, це треба вміти, це талант. Я вирішив по-своєму. Я знайшов речі, які мені зараз не потрібні вдома. Sony PlayStation, приставку, яку ти мені писав. Дуже дякую, що ти підтримав цей проєкт. Клавіатура, стабілізатори, таке. І виставив всі кошти, все це майно. Я ж не можу армії віддати. Тримайте Sony PlayStation. Так, нахер воно їм треба. Тому я все це продаю і 100% віддаю в «Повернись живим», тому ж Притулі, Лачину та деяким точечним зборам. За цей час десь я зібрав, мабуть, 90 тисяч. Тобто це речі мої, які я відкрив кімнату, це продаю. Ось так вийшло. Що відбувається з українським Ютубом? Все добре. Люди жаждять український контент, і ті блогери, які переходять, я думаю, теж розуміють, що це тільки плюс, по-перше, країні, тому що ми розвиваємо своє, а по-друге, ті, хто до війни ще розмовляв, вони відчули приток нової аудиторії, яка жаждить теж розмовляти на українській мові. Ми навіть зробили, у нас наш син Ярік, йому 4 роки, він кожен день лягає спати під казки. І до цього він слухав казки на російській мові. Я дружині кажу, навіщо він слухає російську, тому що нам треба якось його переформатувати, щоб він теж розмовляв українською, як і ми всі. І я кажу, давай, щоб він слухав українські казки. Дуже мало контенту, дуже мало. Тобто він полюбляє «Щенячий патруль», немає. Я кажу, давай робити, щоб він слухав українське, щоб він звикав до нашої мови. Тому зараз український Ютуб треба розвивати, треба переходити та робити. По життю в місті що відбувається? Життя є, але не в центрі. Ти сам бачиш будівлі.
Харкові. В принципі, в Харкові зараз усюди небезпечно, ніколи не знаєш, куди прилетить. Але ну, ось тут якось поки що не відчуваєш, що ти можеш тут стати, вдохнути повною груддю та відчути себе у безпеці. Це для підписників ось така ось книга. Спочатку я хотів про Харків, але думаю, ну зараз війна закінчиться, Харків зміниться, буде ще краще. Тож зараз яка у нас прекрасна країна. Насправді цікава, прикольна книга. Так, тут дуже круті ілюстрації, текст. Все про Україну. Щоб отримати цю книгу, переходьте до нас в Інстаграм, чи до Жені, чи до мене. Чи до Жені, чи до Жені? Чи до Жені, у нас буде об'єднаний пост. Там читайте правила, що треба зробити, щоб отримати цю книжку. І хтось з вас отримає книгу про Україну, підписану Жені та Жені у Харкові. Ніфіга собі в тебе такий автограф. Красиво. Щоб ніхто не підробив. У безпечні місця ховаються не тільки люди, а й арт-об'єкти. Єрмілов-центр виявився не тільки надійним сховищем для журналістів, а й справжнім мистецьким бункером. Але так було не завжди. Тут був нічний клуб. Він не дуже довго пропрацював. Над цим простором взагалі працювали наші харківські дизайнери, які дуже полюбляють взагалі такі прихильники конструктивізму. І вони нам запропонували це все зняти, все подивитися на простір і тоді приймати рішення, ну що саме можна ще робити. Оцей простір, він задає певний вектор і потрібно його враховувати. А оце стільці стоять. Це для зараз же ми працюємо як бомбосховище. Мої друзі-митці, вони мене запитували, ну у разі чого там ще раніше? Ми ж до тебе, ми ж до тебе прийдемо. Я кажу, та ні, нічого не буде, все буде добре. Ми ж відкриємо виставку, приходьте на екскурсію, там все. І ми ж дійсно відкрили виставку 22 лютого. Ми працювали над цією виставкою Калашніка, яка мала назву тоді «Інфант Терібель». Зараз вона в музеї Ханенків має назву «Солдатики вторгнення». А тоді вона була така досить лояльна виставка про іграшкового солдатика, який є певним архетипом, який є в житті кожного чоловіка. І він, ну як така іграшка з дитинства, він іноді або тобі нагадує про щось, або, скажімо, стає твоєю дорослою іграшкою. І от такі роздуми художника з цього приводу, він рік готував цей проєкт. Ну, тобто це ж десь було в повітрі, і ми все відчули, все це тільки 24 лютого. Він там зробив пісочницю дитячу з фігурками солдатиків, такими маленькими, як свічками, і потужними фігурами з бетону. І ця пісочниця потім, коли вже тут ховалися діти, вона просто нас врятувала, тому що діти гралися в цій пісочниці, і їм було де щось зробити, тому що в замкнутому просторі з дітьми маленькими дуже важко, і так немає вікон, немає... Тобто ваш арт-простір, да, він перетворився на бомбосховище з дітьми, а арт-об'єкти перетворилися на іграшки. Да. Да. Прикольно. Ця війна стане поштовхом для світового визнання українських митців? Ви знаєте, я думаю, що світове визнання українських митців – це взагалі процес, який не потрібно пов'язувати з війною. Українське мистецтво настільки потужне явище, і от сучасне мистецтво. Тому, можливо, тому що ми переживаємо бурхливі події, починаючи з 2004-го навіть року, а не з 2014-го. Суспільство постійно оновлюється, в суспільстві відбуваються зміни, відбуваються якісь рухи потужні, політичні, економічні, соціальні, з'являються волонтерські. Тобто суспільство бурлить. Іде. І коли такі зміни відбуваються в суспільстві, актуальне мистецтво на це реагує. І художники в Україні просто, вони настільки
потужні зі своїми меседжами, зі своїм арт-висловлюванням, що їх залюбки будуть показувати за кордоном, в Європі, в світі, і взагалі на це дуже багато реагують. Це вже справа не війни, мені б не хотілося б, щоб наших художників визнавали у зв'язку з трендом війни. Розумієте? Тому що це, скажімо так, війна ж не вічна, а мистецтво вічне. Хоча я дуже вдячна всім своїм колегам закордонним, вони дуже багато нас підтримують і роблять проекти про Україну, і для України, і кошти збирають. Тобто багато, і резиденції мистецькі запроваджують, тобто багато чого роблять. Але тут я хочу зауважити на таку важливу річ, якщо хочете, ми про неї більше поговоримо. Все це робиться на наших, скажімо так, особистих зв'язках. І це шкода, тому що ми всі знаємо, яку присутність «Руський мір» забезпечував своїй культурі і своїм виставкам, і своїм художникам в європейському просторі. Ми бачимо це і зараз наслідки цієї присутності. Тобто це має бути державна якась програма, яка буде… Дуже велика програма. Для нас не новина, що Василь Єрмілов в Європі і в Американському музеї сучасного мистецтва в МОМА висять його роботи, які підписані Василій Єрмілов, представитель русского авангарда. І потрібно ж з цим було щось робити. І потрібно і зараз щось робити. І має бути реатрибуція. Ми оце привласнення нашої не лише історії, а нашої культури і наших культурних надбань, воно не Єрміловим вже обмежується і не українським авангардом. А зараз, сучасні художники. Давайте подивимося на сучасних художників, які переїхали в Москву, отримували там кошти, стипендії, навчалися там. І потім якось раз і харківські художники стали русскими художниками. Як це? Це ж питання. Питання, на яке поки що наша держава зі своєю культурною політикою відповіді не дала. Потрібно все одно доносити цю інформацію, що це українські художники. Ось тут буде виставка українських художників. Ось сьогодні вона буде в Парижі, завтра вона буде у Лондоні, післязавтра вона буде в Берліні. Якщо ти хочеш, ти робиш. Не хочеш, не робиш. Таке. Дякую. В такому великому місті, як Харків, і фронт робіт величезний. Там, де не встигає держава, діє самовіддана армія волонтерів. Сьогодні ми познайомимо вас тільки з кількома з них. Ми знаходимося в Харкові. У минулому це був бар, який називався СВБ. Зараз волонтерський штаб громадської організації «Екстраверс» та «Some People». Тобто як бар, випити нема чого. На жаль. Маленьку екскурсію можна нам? Тут у нас знаходяться товари для дітей, товари гігієни, засоби для миття. Нещодавно розвантажилась фура з продуктами. Звідси компонуються продуктові набори. Нащо воно тобі треба? Допомагати людям? Вони цього потребують зараз. Ми робимо те, що відчуваємо. Перші дні березня місяця, коли ми вже включилися наповну, не маючи ніякого досвіду, питалися збудувати якусь систему. Потім понеслось таким комом, почали допомагати всі друзі. Спочатку друзі наші Західної України, потім підключилися закордонні партнери, почали допомагати області. Особливо зараз зосереджені здебільшого на тих людях, які потребують безпосередньо допомоги, які живуть без світла, без газу. Таких дуже багато є зараз в області. І так само ви привозите до них це все? Так, безпосередньо. Звозимо щодня. Не стрьомно? Ні. По кайфу. По кайфу? В Харкові є відчуття, що кожен, всі волонтери друг друга знають, і це такий, ніби нетворкінг, тобто всі працюють разом. Бо в інших містах, там волонтерський штаб, і вони інколи взагалі не знають один про одного. А тут, кому я не розповідаю, вони, цього знаю, з тим то робив, і ти зараз розповідаєш, і там і з тими. Є таке? Зараз дійсно це така по відчуттю якась дуже вже стала мережа і постійна взаємодія між нами. Тому що з кимось ми займалися евакуацією. Я збираю людей, інший хаб надає автобуси. З кимось наш фонд
закупив їжу, і ми по 2 хабам її роздали, і хаби швидко розвезли. Тобто це така постійна взаємодія, вона щоденно відбувається. Приходить запит, і ми там по всім хабам шукаємо, як цей запит вирішити, бо бувають дуже несподівані запити, які там ти не можеш там сам відреагувати, там треба якась там колаборація. Буває, волонтер телефонує, мені там, я знайшов 4 літаки, ти не знаєш, кому їх передати. Я шукав дрони, знайшов 4 літака, і ми там кооперуємося. Якась допомога потрібна вам? От просто, може, щось от конкретне потрібне, як буржуйки, наприклад? В Чугуївській області є бункер, який ми зараз облаштовуємо під прихисток, куди ми будемо вивозити людей з-під зони обстрілів. І там є дуже багато потреб для цього прихистку. Це, власне, і від його відремонтувати, це всі будівельні роботи, і потім повністю там знадобляться ліжка, кухня, дитяча кімната, медична кімната, все, щоб цей прихисток функціонував на повну мощ. І ми шукаємо партнерів, нам в цьому буде дуже потрібна допомога. Бачив, на вулиці стоїть фудтрак. Це ваше? Наш. Нещодавно, 2 тижні тому, нам пригнали цей фудтрак з Італії, наші партнери. З'явилася ідея годувати смачними гарячими обідами людей, тих, які не бачили ніякої їжі, окрім консерв та того, що вони можуть приготувати самі. У нас є ресторан, який нам поставить кухню, який навчить наших кухарів, який буде з нами їздити, але нам потрібні продукти, нам потрібно паливо, нам потрібно потім ремонтувати і забезпечувати життєздатність цього автомобіля, тому ми там також шукаємо фінансування. І ми постійно в пошуку їжі, гігієни, ліків. Це така мантра, мабуть, яка там з перших днів березня вона є і вона залишається, бо є люди, які помруть, якщо ми їм не будемо допомагати тут. Коли ми займаємося евакуацією, ми евакуюємо і людей, і тварин. Їм також потрібна допомога. Якщо ми можемо їм допомогти, ми допомагаємо всім, чим можемо. Там 2 алабаї достойно були. А пішли подивимось, якщо можна. Можна, але до них прямо ходити не треба, я відкрию Та двері. не хвилюйся, ми лише оператора. Ти можеш. Наскільки тих операторів? Тут хлопчик і дівчинка лабаї Ох, свої. зрозумів. Зрозумів. Тихо, все. Молодец. Он серьезный парень у нас просто. Ого, ну там... Миша, нельзя. Зайди, нельзя. Сидеть. Зверь. Сидеть. Ні, там все добре. Слухай, і ви їх евакуювали, у цих 2 монстрів? Да. Не стрьомно було? Не, я люблю собак. Чому важливо забирати тварин? Ну, тобто, люди, я розумію, люди, діти, там, літні люди. Чому важливо і тварин забирати? Я дуже люблю тварин, тому що вони живі істоти, і їм також потрібна допомога. Якщо ми можемо їм допомогти, ми допомагаємо всім, чим можемо. Як змінилося життя в Харкові? От взагалі. Є якісь зміни серед людей? Змінилися пріоритети. У багатьох людей зрушилися цінності якось. Раніше все було більш матеріально, зациклене. Зараз ти спілкуєшся з людиною і бачиш, що в ній людина. Де ми знаходимося? В нашому ресторані є пошка. Йде війна, да? В Харків постійно прилітає. Ви не лише не виїхали, ви не зачинилися, ви працюєте, годуєте. Чому? Ми зачиналися, тобто ми ж 24 лютого одразу прийняли рішення, що ми не працюємо, чекаємо якоїсь ясності. Там. Побоялися у той час наражати на цю небезпеку наших кур'єрів, а потім вже в кінці травня ми зробили опитування, хто готовий. Дуже багато людей були готові працювати, і ми вирішили пробувати. Є різниця працювати в мирний час і під час війни? Це різниця
величезна. До війни в нас було 5 виробництв і 3 ресторани. Зараз у нас тільки одне виробництво працює і 2 ресторани. Я про Харків. Об'єм скоротився там в 5 разів замовлень. Гостей досить мало, але вони є. Ну, тобто, на щастя, вони є, і їх досить для того, щоб ми могли працювати, щоб у нас дуже великий, навіть зараз є ліст очікування на можливість заробляти. Можете мені сформулювати, як змінився Харків там, 1 чи 2 фразами? Страх смерті, ймовірність смерті, вона, мабуть, для багатьох стала привідом передивитись там свої цінності. І якось у Харкові зараз така дуже дружня, тепла атмосфера між людьми. Тобто, ну, чужа людина може тобі там, ну, посміхнутись, допомогти. Такого ніколи не було. Це ви фудтрак робите? Ну, це Василіса, ви що з нею спілкувалися? Так. Вони там знайшли цей десь фудтрак, і в них такий задум, щоб люди у селищах, там десь під Харковом, могли поїсти ресторанну їжу. Саме наша частина – це допомогти це все з точки зору ресторанної експертизи, організувати там кухарів, технології. Щоб воно запрацювало все. Так. Там треба між вибухами, між пострілами приїхати за 2 години, там нагодувати там 2-3 сотні людей. То це такий виклик теж цікавий. Слухайте, до речі, про волонтерів. От ми з кого не знімали, всі казали, зайдіть в Япошку, зайдіть в Япошку. Вони і для міста роблять, і для волонтерів роблять. Що ви робите? Що так всі про вас кажуть? Ми з перших днів війни почали готувати їжу для тих людей, які потребують на сьогодні. Це були військові, і рятівники, і пожежники. На що воно вам треба? Почалося все як? Навіть без нашого відома харків'ян почала одеська команда готувати. І вони виклали у наш корпоративний телеграм-чат фото, як вони там готують, там коробочки там, з написами там, Героям слава, щось таке. Да? Ну, воно дуже було тепло, і наша харківська команда почала в чат писати, що і ми хочемо, а чого ми сидимо. Ну, це там 26 лютого. У нас дуже багато продуктів було на складах. У той час нічого ж не працює, маркети не працюють, нічого не працює. Нічого не купиш, нічого не привезеш. І от харківська команда, тобто ті, хто за своїм бажанням вирішили, вони вийшли по кінці лютого. Перше, це була дуже така емоційна волонтерська діяльність, тому що наш там виробник ковбас каже, в мене там нема світла, от у мене там тонни м'яса, забирайте. Тобто, ну, таких дуже багато було прикладів, коли люди віддавали просто все, що мають. Ми це готували. Потім ми вже знайшли фонд американський, який нам почав фінансувати цю діяльність. Ми вже тут вже це стало системна така праця, тобто є фінансування, є мета, звітність. У цей час мали змогу платити дуже непогану зарплатню людям, які приймали участь у цьому. Навіть це дуже цінно, тому що ми там надали 200 робочих місць у Харкові. 100% людям, які заробляють гроші. Чому це важливо для міста, щоб можна було прийти в ресторан, не дивлячись на те, що тільки що там прилетіло в центр? Смачна їжа – це одне з таких найпростіших способів отримати задоволення і відчути себе там щасливим в моменті, там, поспілкуватися з кимось. Тобто люди цього потребують, і це їм якось допомагає. Буквально у неділю у нас тут був дитячий день народження, я не повірив своїм очам. І десь там 10-15 дітей святкували. І приїхав тут 3 метри ведмідь, і на вулиці вони з ним гралися. Вони вирішили жити зараз в Харкові, вони прийняли ці ризики, ці квіти, і працюючі ресторани, і якісь там події, які допомагають людям забути про війну. Ну, на мою думку особисто, це необхідно. Змінились люди в місті? Моя думка на 100% так. Ми об'єдналися. Є ворог, є ми, які не хочемо, щоб він переміг, а хочемо перемогти самі. І, тобто, дуже об'єдналися. Дуже багато таких було ситуацій, коли я дзвоню нашому постачальнику, там директор фірми везе нам рис. Я дзвоню, там, коли ти будеш, він каже, ти знаєш, там щось потрапило в машину, якийсь вибух, щось там зараз на СТО заїду, відремонтую і привезу рис. Тобто, отакі, і я сиджу, думаю, як? Тобто,
насправді. Без грошей. Грошей не брав. У нас були такі сімейні подряди, там 4 людини приходили, там вся сім'я, батьки, діти приходили готувати, щоб і це без грошей, тобто наважаючи себе на якусь небезпеку, це точно більш ризиковано йти по вулиці, там півгодини, транспорт вже не працював, в кого там машин немає. Це тільки пішки. І ми навіть створили благодійну організацію і назвали її «Герої поруч». Це мій висновок про цей час. Тобто такі дуже багато, там Віра і я, я вважаю, справжніми героями, тому що вони лишилися, годували, ризикували. Тобто от ці герої поруч, вони в Харкові їх дуже багато виявилось. У нас було 100% розуміння, навіщо ми це робимо, для кого ми це робимо, і точно, що ми А на що ви хочемо це робити. робите? Тому що люди, які захищають нас, потребують нас. Це те, де ми могли їх підтримати. Це наша частка до спільної перемоги, до якої ми йдемо всією країною, всіми людьми. Де ми знаходимось, хоч не показуємо, де ми. Хорошо, это наш хаб, в который мы вот недавно переселились. Организация случилась стихийно, точно так же, как и война. До этого жили в подвале. Потом в какой-то момент мы поняли, что не вывозим, поскольку по ступенечкам, по лесенкам, то есть это не получается так уже развозить. И приезжает, если фура, например, какая-нибудь, мы тут там, это просто ад становится. Слухай, а не стрьомно от з бомбосховища переїхати в таке місце, яке велике і не таке безпечне? В Харькове нету безопасных мест. На Салтовке есть много подвалов, в которых в подвалы залетело. В идеале, конечно, если бы мы были там 11 метров там, под землей, какой-нибудь был ангар, куда машины заезжали, конечно, супер. Но, к сожалению, такого варианта у нас нет. Кому ви допомагаєте? Є якийсь напрямок? Мы фокусируемся на людях, которые, им очень тяжело справляться с этими вот реалиями. То есть это там люди, которые очень сильно там болеют, у них нет возможности перемещаться, допустим. То есть они там даже во время войны, там, если кто-то мог там переместиться в метро, спрятаться, убежать, то они просто были прикованы. То есть там кровати. Такий величезний склад, стільки всього. Вот пару палет пришло. Это ЮНИСЕФ помогают психологически родителям и детям. Да, выглядит как патроны. Прикольно. Прикольно. Вибачення. Да, то есть вот такие штуки. Для переселенцев тоже вот такие вот штуковины. То есть видишь, тут горшок, ведро, где можно постирать, порошок, средства гигиены, простыни, канистры. То есть они тут, конечно, они прям там видно, что они там с таблетками для обеззараживания воды, то есть они прям для Африки, то есть по ходу разрабатывались. Ні, нехай буде. Да, но в Нехай целом, буде. но в целом как бы вот такая вот штуковина. Евакуація займає. Да. У нас изначально была эвакуация в Харькове. У нас 2 автобуса работало, плюс еще там кого подключали. То есть люди прям на полу выезжали. То есть у нас там порядка 10 тысяч мы где-то дошли и начали такие, начали уже кататься, и потом видим, что там либо же кто-то просто ему впадло, на автобусе ехать, то есть он просто такой по пути едет, либо же там 3 человека, в автобусе собираются, мы такие, как-то не очень релевантно на автобус гонять. Мы их переместили на Донбасс. То есть сейчас у нас на Донбассе уже они в основном трудятся. 2 включающие в себя программы, то есть первое, это мы помогаем переселиться, выехать, то есть за границей где-то разместиться, то есть, например, там Германию, либо же Австрию. Плюс дополнительно, то есть мы так называем, то есть то, что мы прикольно, у нас хвосты есть, то есть когда собаки, кошки, грустно и обидно, когда они остаются здесь, поэтому мы стараемся тоже заботиться, то есть мы прям в статистике, у нас есть хвостов столько вывезли, прям прикольно, кайф такой, то есть волонтерский. Вот. И дополнительная штука у нас есть так называемая инклюзия. Инклюзия, она то есть слово не совсем подходящее, мы так назвали. У нас люди, которые нетранспортабельные. Не могут выехать, не могут выйти, не могут. И у нас автобус, получается, там с пандусом такой есть. То есть можно прям на каталке туда заехать. Помню, был на одной из эвакуаций, я не знаю, я миллион раз буду это рассказывать, ХТЗ или что-то такое. Там пятюня, мы что-то поднялись, и вот заходишь, от комнаты, прям, знаешь, это не обустроено, это все там для того, чтобы ты, человек лежит уже там несколько лет, видно, что там уже быт обустроен просто стационарный.
точно помню, что тогда начался дождь, мы его вытащили на улицу, и мы типа такие, дождь. А я смотрю, он тащится, типа, по кайфу, потому что он, 3 года не выходил из квартиры. Типа, то есть, знаешь, как бы, а ты прикинь, то есть война. И в Харькове недавно ракета, то, что одна из таких вот, что погибло очень много людей, общежитие, там были глухие люди. То есть и глухие люди, то есть они не слышали даже сирен, они не слышали взрывов. То есть просто человек, не знаю, для меня это, знаешь, как будто в наушниках идешь по кухне там или где-нибудь, і все. От ми 3 дні зараз в Харкові, всі, з ким спілкуюся, всі на якомусь такому драйві, підйомі, у всіх посмішка. Де ви, бляха, це берете? От як місто, яке руйнують щодня, не лише тримається, а є якийсь такий запал. І всі посміхаються. Ну, круто. Круто, що грустить. Подивіться. Що грустить. Ну, жизнь вообще красками заиграла. То есть оно еще сейчас более сочное. Знаешь, как... Прям вот так? И кофе вкуснее, и прогулки в парке ярче и свежее. Вот, может быть, как-то вот такое вот как-то так это может и происходит. Смак до життя, да, з'явився? Ну, в принципе, да. Що таке Ардача? Це благодійний фонд, який наразі займається допомогою цивільним і військовим, і психологічною підтримкою людей. Слухай, ну зараз всі займаються допомогою. Ну так. Да. Що ти робиш? Останній проєкт фонду, який досі ми реалізуємо, це реабілітаційний табір. Реабілітаційний табір – це через мистецтво, чи як вона проходить ця реабілітація? Ні, ми вирішили тут об'єднати, по-перше, різні практики психологічні і різні активності, яких люди були, якби у них не було можливості і доступу до того, щоб, по-перше, взагалі продовжувати жити якось. Це табір як для дітей, так і для дорослих. Тому що між батьками і дітьми теж така з'явилася прірва, тому що у кожного свій рівень травми, і вони починають мірятись, починають просто нерозуміння один одного. Тобто це таке зборисько людей, да, дітей, дорослих, які просто чилять, відпочивають, а паралельно, да, проходить якась психологічна реабілітація. Правильно я розумію? Чи ні? Так, їм просто надається вибір різних активностей. Там день починається з медитації, йоги, у них є можливість сходити на масаж, у них є різні спортивні активності, є спільні ігри, є якісь культурні заходи, вечори, на які вони самі готуються, виступають. Там десь ми запрошуємо харківських музикантів, і в нас тусовки, і якби люди просто хоч трошки вивантажуються, і вони дійсно згадують, що стоп, життя продовжується, і ми маємо жити. І не після перемоги, а ми маємо жити зараз. А де підзаряджаєшся? Мабуть, від людей, от яким ми допомагаємо, і просто їх вдячність, і те, як ми бачимо, як вони змінюються, те, як вони нам дякують просто цій гуманітарній допомозі, коли ми приїжджаємо, а нам бабуся біжить в город, щоб назбирати нам якоїсь зелені, яких овочів якихось. Ми такі, та не треба. Ми такі, ні, ви що, діточки, я вам хочу допомогти. Ну і ти одразу такий рівень підіймається якоїсь енергії. Скажи, будь ласка, як потрапити на ці твої Реабілітаційні. Да, от туди як потрапити? Ну, зараз вже ніяк, тому що 31 серпня був останній заїзд. У нас було 3 заїзди до 100 людей. І наразі ми працюємо над дослідженням, яке вийде в листопаді. Ми на основі нашої роботи в таборі хочемо випустити дослідження по тому, взагалі, в якому люди стані знаходяться, чим їм можна допомогти, куди нам рухатись. Тому що, наприклад, у Львові люди працюють з тими, хто там жив на Сході, або на окупованих територіях, або деокупованих, і вони не зовсім розуміють. Їм важче нас зрозуміти. 100% є таке. Да.
Тому що ми бачимо, як всі вигорають, в якому всі стані. Це дуже тяжко. І хочеться, по-перше, якось подякувати всім, хто отак от... Отак от. Да, всім, хто отак от. Да. І тому надалі ми хочемо все ж таки зробити цей проєкт, переформатувати ще й для волонтерів. А потім, якщо все буде добре, то і для військових. Які проблеми є у волонтерів? От ти кажеш, що табори треба робити і для них. Якщо рахувати ті штаби, з якими ми працюємо, то я бачу ротацію, бачу людей, які дійсно втомлюються. І я не маю освіти психолога, але я багато працюю менторкою, тренеркою в ЮНІСЕФі, і якщо там люди потребують психологічної якоїсь маленької підтримки, їм якось видьоргую і повертаю їх до ресурсу, бо зачасту відчуваю все ж таки якось емоційне вигорання. І можливо якось їм нагадати, як вони раніше там раділи життю, як вони раніше відновлювалися, це було б, мабуть, корисно. Просто в якийсь момент почали ще відбуватися моменти з тим, що ти там приїжджаєш за гуманітарною допомогою до людей, і бачиш, що вони не потребують цієї гуманітарної допомоги. І це теж впливає на те, що ти просто вигораєш і не розумієш, а на що ти це робиш. Або те, що в нас купу волонтерів, які потрапляли під обстріли, і вони нормально далі продовжують, все весело, тому що багато волонтерів якби такі на фані, нібито. Тому що, а як по-іншому? Але це ж все всередині залишається. І вони не можуть зупинитися, і багато хто не може дати собі можливості відпочити. Я не знаю, я захоплююсь людьми, які в нас в країні живуть, і те, як зараз у нас з'являється ця ідентичність, і мені здається, що її треба підтримувати. І тільки через любов до навколишніх, до якихось близьких людей, просто там, хто є у нас в суспільстві, тільки через це, мені здається, ми можемо підтримувати цю любов до країни. Тому що країни – це народ, це люди. Як змінилися люди зараз? Я в шоці, як зараз люди прям хочуть допомагати, йдуть і просто за будь-якої можливості вони намагаються допомогти комусь. Як змінилися харків'яни? Є купа людей, які прям закохалися в місто. От в це місто, яке зараз в такому стані, яке намагається жити з останніх там якихось сил, хоча нормально намагається жити, все позитивно виглядає, але я дуже радію, тому що є велика частина людей, які прям такі, ні, ми будемо рухатись вперед, і ми будемо жити по-новому. Під час подорожі до Харкова нам було цікаво, з яким настроєм живуть люди в місті-фортеці. Понівеченому, але не зламаному. Тож кожного нашого героя я питав одне й те саме. Слухай, а перемога за нами, як вважаєш? А є якісь інші варіанти? Цікаво. А чому? Ні. Через що? Тому що українці, тому що ми сильні, тому що ми вільна нація, ми прагнемо це. Ми вже перемогли. Так, відбуваються жахливі речі. Так, буде дуже важко. Тільки зараз за ціною остаточної цієї крапки питання. Коли я дивлюся, як це відбувається, я вірю, що перемога буде дуже скоро, тому що таке от єднання наше сильне українське, коли ми можемо зібратися, коли ми можемо з'єднатися по цінностям, коли ми можемо з'єднатися за ідеєю, вірою, любов'ю в Україну. Ми на своїй землі. Оце, я думаю, це найголовніше. Яким би агресором не була там та сторона, якою сильною, великою, ми на своїй землі і ми вже праві. Тільки перемога. Більше нічого не можемо. Ми не можемо не перемогти, тому що якщо ми не переможемо, то що взагалі в світі може перемогти? Навіть не запитуй таких питань. Ти що? Тут лише один варіант. Україна понад усе, Україна переможе. Ми капельки, які робимо велике море. А як ти вважаєш, перемога за нами? Конечно. А чому? Смысл? У нас есть, а у них нет. Бессмысленность зла. Все. Коротко і ясно. Да. Блін. Прикольно.
Ми знімали цей випуск ще до початку контрнаступу ЗСУ на Харківщині. Тож тепер вітаю всіх харків'ян з тим, що Харківська область майже повністю звільнена від окупантів. Віримо, що скоро зможемо з цим привітати і Херсонщину, і Запоріжжя, і Донбас, і український Крим. Побачимось в наступному місті героїв.